Довелося знатися на парфумах. Насправді це не дуже важко. Чоловічі однакові. Сосновий ліс, дошка під вітрином, волохаті груди, криві ноги, флакон чорний або благородно приватний. Жіночі трохи складніші. Тітки радянського розливу всі пахнуть красною москвою, чим ти їх молодше. А дами мого елегантного віку найчастіше кидаються з боку в бік, у відчайдушних пошуках, бояться виглядати тіткою, або і того гірше застарілою одиницею, яка люто молодиться, і в результаті обирає щось незрозуміле, знаєте, подає мені. Молоді дівчата завжди купують не просто парфуми, а неодмінні ніші. Ніхто точно не знає, що це таке. Але якщо на парфумах так і написати «ніші», дівчата тут же просто до них побіжать, куплять, ні принюхуючись, ні дивлячись на ціну. Я в парфумах однолюбний консерватор. І це не тому, що Д'Артаньян, а тому, що я на них, якщо чесно, ніфіга не знаюся. І тому боюся купити якусь дурницю, ще й дорогу, почну пахнути вульгарністю, несмаком, а мені хочеться, щоб про мене казали, як про кіногероя. Доля Прокопов не має смак. Тому в мене в Парижі є один давно підгодований мною магазинчик місцевих парфумів, який не знайдеш ані в брокарах, ані в аеропортах, а головне, давно підгодовані продавщиці, які завжди ставили мені кілька запитань, а потім просто вказували на флакон і казали, схоже, це саме те, що вам потрібно. Одна знайома актриса, яка в Парижі не бувала, якось вручила мені 100 євро і сказала, Альохі, привези мені парфуми із Парижа, щоб ні в кого таких не було. Я спробував було заперечити в тому сенсі, що парфуми – це дуже індивідуально, особисто і вимагає особистої участі, але актриса, мабуть, теж була як Броня Прокопова. І ніяких відмов не прийняла, а тільки повторювала, енергійно розрізаючи повітря рукою. Щоб ні в кого! Ні в кого! Продавщиця поставила мені кілька принагідних запитань. Рік, дача, професія. І вказали на флакон. Схоже, це саме те, що вам потрібно. Я повернувся до Києва, подзвонив їй і сказав. Я приніс тобі парфуми із Парижа, яких нікого немає. Було чути, як вона розхвилювалася. А яка назва? Я чесно відповів, я не пам'ятаю. Вона призначила мені побачення в одному з ресторанів столиці і прийшла туди до зневоги елегантна, немов сьогодні у неї бенефіс або виступ на дні народження короля. Ми сіли за стіл, і було видно, як вона хвилюється перед зустрічею з цим невідомим, незнайомим тут нікому досі запахом, який тепер мав перевернути її життя і змусити всіх навколо подивитися на неї новими, захопленими очима. Я дістав із фірмового пакетика з пакувальним папером і соломкою всередині заповідну коробочку і поставив перед нею на стіл. Вона була така схвильована, що довго не могла впоратися з бантиком на стрічці, не випили шампанського за новий запах, щоб вона мала змогу і час якось боротися з хвилюванням. Нарешті вона зважилася зняти пробку та вдихнути жадений аромат. На мить затримавшись, і внутрішньо перехрестившись, вона тремтячими пальцями зняла ковпачок, бризнула собі на зап'ясток, помахала рукою в повітрі і понюхала. Завмер весь ресторан. Вона подумала, потім понюхала ще і з посмішкою сказала, дуже приємний запах, цікавий. Щиро дякую. Було видно, як вона розчарована. Так, це був приємний, проте звичайнісінький запах. Нічого екстраординарного. Але продавщиці в підгодованому магазинчику не дарма їли свій хліб. За пару місяців вона подзвонила мені і нетерпляче спитала, коли ти їдеш до Парижа, це важливо. Я знизав плечима і здивовано відповів, приблизно за кілька тижнів, може трохи більше, як впораюся із справами. А що? Вона поспіхом видихнула в трубку, немов давно трималася в собі, як дернальний хлопець перлів, повітря під водою. Привези мені ті ж самі парфуми, я дам тобі гроші. Давай швидше побачимося. Я справді був здивований. А флакон що, вже закінчився? Чи ти його розбила? Та ні, чому ж? Нетерпляче пшикнула вона, наче дивуючись моїй недоумкуватості, і пояснила. Флакон цілий і повний більше, ніж наполовину. Але ж він колись закінчиться. І я від цієї думки божеволію. Хай буде запас. Так я зможу спати спокійно. А краще привезти 2 флакони, гроші у мене є.
Ми зустрілися, і вона розповіла мені, як не одразу, але поступово закохалася в цей запах, як щоранку поспішає до ванної кімнати, щоб зустрітися з ним знову, як навіть у вісні відчуває, що пахне цим дивним запахом, не яскравим і не сильним, але таким помітним у натовпі, як дивовижно розкривається він на шкірі, як змінюється, залежно від холоду чи тепла, чи її настрою. Як всі на знімальному майданчику, самі того не помічаючи, наче навколо магніту тепер крутяться навколо неї, щоб ще раз дихнути цей несильний і простий, але бентежний і тонкий аромат. І як кожному, хто запитує у неї, що за парфуми вона використовує, вона абсолютно щиро і переможно посміхаючись, сяючи веселими очима, просто оголошує. Мені привезли із Парижа, а назви я не пам'ятаю. Я привозив їй цей флакончик не один рік, поки наші взаємини драматично не завершились. Але це дуже жіноча історія. Чоловічий варіант, мій, значно простіший. Я ж одразу сказав, чоловічим запахом все просто. Я вирішив змінити звичний запах, самостійно нанюхався різних флаконів в заповітному магазинчику і вказав продавшинці на один із них із зображенням циркового наїзника, вершника на флаконі. Запах був дуже приємним, не свіжим, знаєте, гостро-зеленим, як тепер прийнято. А навпаки, щось таке нагадував, ніби в дитинстві у бабусі на канікулах. Тільки я не міг зрозуміти, що саме. Продавщиця замість традиційного, схоже, це саме те, що вам потрібно, раптом трохи зніяковіла і сказала, коли впевнені, місьє, може вам краще повернутися до свого звичного запаху. Цей запах не такий простий, і до того ж зараз літо, а влітку він... Ні, мені дуже подобається. Саме тим, що не простий. Вибивайте. Перервав я і попрямував до каси. І, звісно, потім пошкодував про це. Мій запах був чудовий, не різкий, трохи ностальгічний. Але все ж таки не дарма на флаконі був зображений церковний вершник. Коли була спека, у цьому запаху на шкірі явно проступали якісь кисловаті нотки. Чи то сіна, чи то села. Нарешті, коли вештаючись паризькими вулицями, я зловив себе на тому, що кожні 5 хвилин піднімаю ноги, аби розглянути підошви В'єтнама. Чи не вступив я, чи я бовищно? До мене дійшло. Не те, щоб цирк звірів, але поступово трохи проступало в цьому запаху щось кисле, перегнійне, елегантне, але незвичне. Сінувал, зоосад, курник. Іншими словами, я залишив цю божевільну ідею і, вирішивши, що продавщиця і справді мала рацію, повернувся до свого багаторічного звичного парфуму. А цей цирковий і вирішив відкласти на зиму. Влітку він справді давав дивний ефект. Але до зими не дійшло. Повернувшись до Києва, я чомусь одного теплого літнього вечора з дуру вирішив надушитися цим дивним запахом для походу в оперний театр. Це було ідіотське рішення. Річ у тому, що я за європейською звичкою завжди беру квитки в оперу сильно заздалегідь, чи не за рік. І тому маю можливість обирати місце. Я завжди сідаю прямо за диригентом і дивлюся не тільки на сцену, а й в оркестрову яму. Врешті-решт, я сам колись грав в оркестрі, і мені все це цікаво. Ну, зрозуміло, тонкі поціновувачі мистецтва на такі мої звички пирхають, як циркові коні. Мовляв, це не найкраще місце, звуковий провал, не можна як слід оцінити голоси солістів і таке інше. Але я на такі пиркання не зважаю. Наших співаків я і так прекрасно знаю, всі вже давно оцінив, навіть переоцінив. Мені цікавіше дивитися на диригента, оркестрантів, хор, співаків одразу. У цій дивній комбінації створюється такий захопливий художній фільм «12D», неможливо відірватися. І того разу я урочисто розташувався за диригентом Кульбабою, яка з'явилася, як завжди, стрімка і легкокрила із цим своїм білявим хвостом і ажурними сережками. І вже в першому акті, слідом за моїми сусідами зліва, справа і позаду, диригент Кульбаба почала диригуючи підозріло принюхуватися. Імовірність того, що навколо неї щось пахло прілим листям або запілим сіном, теоретично дорівнювала нулю. Внаслідок цього оркестр почав, ідучи за диригентом, грати нервово і, скажімо так, збентежено. Пізніше ця нервова збентеженість передалася всім. Сувався я, сувався весь партер, напевно, весь оркестр і, схоже, навіть Кармен на сцені.
Засмучений, я полишив спектакль до закінчення, віддав диплом Дімону і розповів йому цю сумну історію. Дімон негайно зателефонував дружині і радісно закричав телефон. А людям подарував мені одеколон запаху гівна! Але попри такі незвичні характеристики, Дімон цим запахом зчинив у себе на роботі фурор. Навколишні панянки буквально оточили його і цілий день кружляли навколо нього, як мухи. А він дуже дорожив цим одеколоном, розтягував його як міг. І навіть коли той закінчився, довго ще зберігав флакон та іноді нюхав. Задоволено сопів, ствердно киваючи. Французька парфумерія – велика сила. Це ж і коню зрозуміло. Узенькою вуличкою, щільно забитою автомобілями, і від того малорухомою нетерпляче. Усі відчайдушно чекали, коли черга з машин здригнеться, просунеться трохи вперед, виштовхуючи із себе щасливці під зелений світлофор. Я дивився у прочинені вікна, хоча у себе розважаючи і намагаючись не піддаватися загальній нервозності, і побачив праворуч зовсім різко цю пару. Це людне місце навпроти поліклініки та лікарні. По краю тротуару там щільно, як гнізда ластівок, приклеєні наші знамениті острівці бідності. Тимчасові кіоски, що торгують усіляким непотребом. Кава, пиво, морозиво, дешева їжа з набору для небагатих, мобільні фішки, аптеки, якісь халати, труси, овочі, фейкові круасани, чорний пенсіонерський хліб. Все, що можна вигадати, якось упхати в низку таких самих почвар, пластикових, бляшаних, фарбованих, облізлих і поки що новеньких. Все облаштувалося, тут укріпилося, обросло дротами та клієнтами. Зажило своїм хвацьким життям і приготувалися урвати щонайбільше для короткого відчайдушного щастя, доки не знесуть і не встановлять щось капітальніше, ще більш хижі і незносимі. Вона була точно якоюсь дрібною підприємницею. Кіоск, намет, якісь коробки, такий прихалепок, наклеєні вже висмілі рекламки. А він був робітником і щось чи то ремонтував, чи копав для неї, зробив це криворукою і невдало, і тепер вона його розвікала. Було видно, яка вона засмучена. Вона, вочевидь, клала це значні для себе кошти і тепер сварила його. Не розручено або проклинаючи, а радше ледь не плачучи, але намагався справляти враження важливої і сердитої замовниці. «Ну як так?» – повторювала вона, і губи в неї кривилися до коління від образи. «Ну як же так? Ми ж з вами домовлялися. Ну що ж ви? Ну як же так?» І було видно, що він теж засмучений від того, що так сталося. І тепер чухає потилицю, не розуміючи, як він міг так напартачити і загубити всю справу. Він теж щиро переймався, намагаючись якось загладити свою провину і надати їм обох хоч трішки більше упевненості в тому, що це ще можна виправити, повторював, не дивлячись її в вічі. «Не треба, хазяйко, ми все зробимо, не треба, хазяйко». Вона була засмагла, грубою, торговою засмаглою. Дуже зворушлива в своєму бажанні видаватися все ще відносно молодою і привабливою. У неї було невміло підведені очі і незалітом смішні підгіди наклейки на молодіжному наплічнику. Було відчайдушно видно, що вона самотня і що так близько, так зовсім поряд із цим здоровим м'язистим чоловіком з голим торсом і густими, довгими, майже дитячими віями, вона почувається не зовсім упевнено, боячись зайвий раз сварячи просто подивитися на нього і запалитися очима таким гарним. Широкоплечий, чорноокий, лагідний, соромився і своїх м'язів, і вій, і сильних, невмілих рук. «Не треба, хазяйко, ми все полагодимо, не треба, хазяйко». Було видно, як незручно і йому, напівголому, незграбному, спіднілому, стояти геть поряд із нею, поряд цієї підведені очима і підвінені на причнику. І як охоче він підтримав би її бажання покарати, накричати, спопилити. Але вона спопиляла дуже невправно. Набирала повітря, дихала все ще високими, жадібними грудьми у легкій літній блузі, але не кричала, а лише засмучено, ледь зі сльозами повторювала. «Ну як же так? Ну ми ж про все домовилися. Я зараз враховувала. Я думала сьогодні під'єднатися. Ну що ж ви? Ну як же так?» І краплинки поту збиралися у неї на лобі, і над верхньою губою зрадницьки дрижали та переливалися. Рано вже був спекотним.
Мені треба було їхати, тягнучка потроху просувалася вперед, і незабутня пара самотніх людей лишилася позаду мене. Я їхав і довго ще не вмикав радіо, боявся забути ці неймовірні, повні життя і почуттів звуки, які залишив за спиною. Ну як же так? Ми ж домовлялися, як же так? Не треба, Грицько, не треба. І ще довго-довго я думав про те, яким скоро минущим, яким трагічним є наше літо. Як нікому з нас, власне, не відмовлено в ніжності та коханні. Як нелегко нам берегти одне одного і не губитися серед низьких днів і облич. І приїхавши та вже зупинивши автомобіль, я довго-довго ще йшов, потім повільно та обережно. Ніби ніс у собі щось важливе, дорогоцінне, наповнене повінці, що дуже цінував і боявся розхлюпити. Музику знаєте? Проблема ще в тому, що всі дівчата зараз абсолютно однакові, без вимог. Довге пряме волосся. І під ним навушники, без дротів. Відрізняється лише внутрішнім світом. Але його ж не видно, я так колись чергу зробив. За ким займав? Пам'ятаєш, довге пряме волосся і непростий погляд. А це усіх однакове. Всі русалки в поховиках з непростими поглядами. Зараз в метро, наступна станція моя. Стоїть така дівуля і не просто дивиться вдалечі. Я їй кажу, я перепрошую, ви зараз виходите? На очі. Тоді я ще раз більш вирізливо. Ви зараз виходите? А вони вже навушники під волоссям, їм не чути. Тоді я в неї перед обличчям долоною трохи помахаю. Вона один навушник витягла і каже незадоволено, що? Я повторюю, виходите? Вона так подумала, покачала головою, засунула назад навушник, пропустила мене до наступної. Наступна дівуля точно така сама. Довге волосся і непростий погляд. Ну, від музики ж. А ми вже від'їжджаємо. Я не став вести тривалі перемовини з навушником, а одразу так у неї перед обличчям енергійно помахав. Вона навушник витягнула і незадоволена. Що? Та ми вже майже під'їхали. Виходите! Вона повільно китає головою, вставляє навушник і пропускає мене до наступної. Я ж такими темпами пропущу станцію. Наступні я одразу просто перед цим починаю сильно махати долоною, ну не до перемоги. Вона повертається, а це ніяка не русалка, не русалка в навушниках, а тітка така в шапці. Мало віду, тільки товстіше. І обурено каже, мужчина, ну ви вообще тю-тю. Я спочатку хотів заперечити, мовляв, нічого не вообще. А потім передумав, все одно ж треба виходити. І вже потім, коли вийшов, ще трохи подумав, може є і справді. Ну, чесно скажу, мене іноді в метро мене впізнають. У мене був такий проникливий момент, як в кіно. Ми екскурсію гуляли в парку, і тут маленький україномовний хлопчик побачив іншого якусь важливу іграшку. Ну, можливо, супергероя. Палко поговорив з мамою, отримав згоду і побіг навздогін, тоненько викрикуючи «Хлопчик! Хлопчик!» У нього це виходило так зворушливо, так щиро, із округлим дитячим «В», що в мене все аж стиснулося, як з кузію. «Хлопчик! Хлопчик!» Він все біг, біг, а той хлопчик з іграшкою сильно оглядався, мабуть, був російськомовним і не розумів, що саме його кличе. «Хлопчик! Хлопчик!» І цей маленький білявий так біг і біг, і кричав йому своє «Хлопчик! Хлопчик!» Щиро не розуміючи, чому той не оглядається. І не здогадується, що це його кличуть. А потім наздогнав його, затинаючись, попросив разом погратися тією заповітною іграшкою. Звісно, отримав відмову. І мама хлопчика коротко сказала, стиснувши губи, ми вже уходимо, і взагалі це не наша іграшка. І засмучений повернувся до своєї мами, повідомити про своє фіаско. І вона його справедливо втішила, мовляв, буває. І так, це звичайна історія, і нічого такого в ній немає. Але все ж таки це був парк. Осінні, особливе. І ми з Кузею ще довго йшли, ну точніше... Та
точніше, я йшов і ніс кузю, тому що він вже не ходив. Я все одно нам добре пам'яталося і чулося оце щире біляве. Хлопчик, хлопчик! І так було світло і печально на душі. Хлопчик, хлопчик! Просто як ніколи. Якщо ви не дивитеся серіали «Борони Божі», то ви іноді мене бачите. І воно маленьке. Ну таке, от якщо вони не придушать, якщо мій труп хладний знайдуть після десь біля ветра політехнічний інститут, значить це макарони по флоці. Нас знімали у майданчику актори, що перед цим красувалися одне перед одного під поглядами телекамер, і на весь голос на випередки обговорювали власні грандіозні успіхи на репетиціях та у спектаклях. Після оголошення «Обід!» Як оком змигнути, втрачаючи свої блискучі реноме і перетворюються на дворових горобців. Летять якнайшвидше до пластикових судочків, щоб встигнути схопити, скажімо, відбивну зі свинини з картоплею, або куряче філе з рисом. Тому, що можна запізнитися і ухопити шилом патоки гречку з рибною котлетою, або перловку з рисовою тюфтількою. Такі моменти весь блиск їхньої акторської винятковості кудись зникає, урівнюючи їх з освітлювачами, костюмерами і підсобними робітниками, що вилучать пожежну апаратуру. Усі поспіхом їдять, ніби в них можуть відібрати їжу і змусити працювати голодними. І ось тут я нарешті вихоплюю момент і починаю всіх навколо пригнічувати своєю по-перше, я недбало прохожу повз судочки із салатами шуба та олів'є і вагомо беру квашену капусту, яку всі ігнорують. Це не лишається непоміченим. А потім, коли всі переходять від салатів до супів та котлет, я величаво розвертаюся і взагалі залишаю всю цю голодну компанію ще час. І у цьому місці мені зазвичай кричить в спину другий режисер або асистент по акторах: «Андрюша, куди ж ви? Є макарони по-флотськи!» На що я обертаюся, роблю відкрите обличчя і невимушено привітно відповідаю: «О, ні, дякую, що ви. Я на сьогодні виступ по їжі закінчив. Усім смачного!» І ще більше втягую, і без того помітно втягнути життя. Але цього, мені здається, замало. І я на очах у всіх дістаю з наплічника мініатюрну, підкреслено французького виробництва, зубну щітку із силіконовою пімпочкою. Мініатюрний, підкреслено французького виробництва, яскравий чубик зубної паски. І велично, але привітно, іду чистити зуби. Наче натякаючи на те, що решта акторської групи продовжить зніматися, лише облегнути губи язиком. І буде в мізансценах пахнути цибулею та борщем. Після гігієнічних процедур я повертаюся до своїх колег, і ми граємо в необхідні режисеру сцени і дублі, але над нами, окрім талановитих відмінностей, виразно тяжіє і більш помітно. Я вражаю свіжістю і європейськими манерами. А у них в очах, щодо мене, легко прочитується «Бундюка дичача». Я геть малий в селі у родичів улітку. Бабуся урочисто веде мене показувати рідним по хатах. Волочин синок. Всі сплескують руками, хитають головами. Такий я малий, худий та прозорий. Тітка Любочка співчутливо зітхає: «Ой, може воно больне?» Бабуся, як качка-каченя, затуляє мене довгою спідницею і сердито гуде: «Сама ти, Люба, больна! Просто городське, їдять там самі макарони». Люба перепрошує: «Та я що? Я ж думаю, може треба викатить? О, ряпенчик аж викатує, помагав все ж таки». Мене потроху починають доводити до сільських стран. Увечері бабуся приходить зі мною до свахи, і ми в напівтемряві лущимо кукурудзу курям. Мені дають старовинну чавунну машинку, я кручу ручку, і зернята летять на всі боки.
Це мені весело, і я сміюся. Бабуся дивиться на мене, обтирає губи і каже: «Ану, Свахо, може і нам звеселились? Що ви?» Сваха миттю пірнає в комору і несе пляшечку вишнівки. Старенькі випивають і починають співати пісень під кукурудзу. Мені теж наливають краплинку вишнівки, я швидко п'янію і засинаю з кукурудзою в руках. Гукають діда Найдьона, і так з качанчиком кукурудзи мене й приносять додому, і я сплю. Потім гуляють якесь весілля, мені весело дивитися на танці, на молодят, на дівчат у пишних віночках. Я малий, непомітний в юрбі, знаходжу Сваху, смикаю її знизу за довгу спідницю і басом гукаю: «Свахо! Свахо!» Всі сміються і дають мені кільце домашньої ковбаски і знову крапають вишнівки. Я кажу: «Свахо! Хотімо краще вищити кокошу!» Прибігає чорний собачка, і я під столами, поки ніхто мене не бачить, даю йому ковбаски. Потім я його обіймаю, і ми засинаємо. Мене знаходять, і дід Найдьон приносить мене додому. Вранці я питаю, де чорний собачка. Бабуся вносить величезні рожеві гречаники, і ми їмо їх ложками. Потім приходить дядина Єлисавета, величезна, як ведмедиця, стара, досить чорнява, з бусиками, і глухим басом каже: «Знаю я, як там в Києві. Всі сідають на поїзд, а потім кажуть: у станції аж однева, значить треба вставати. Всі встають і йдуть, а воно під землею, як погріб». Потім минає місяць, тоді мене рано вранці, ще в досвіта сонного, з клунками гостинцями, дід Найдьон з бабусею привозять мотоцикли з коляскою на перехрестя, де мене забере великий авто. Я прокидаюся від мотоциклетного клекоту і з просоння теж кажу: на перехресті з великою дорогою мене передають водієві і пасажирам і наказують висадити в Радиську. Бабуся хрестить мене на довгу путь і витирає сльози. Я дивлюся у вікно і згадую чорного собачку і дівчат у пишних віночках. У Радиську мене зустрічають і вже везуть додому. Вдома вже дуже-дуже пізно, я у ліжку засинаю, і мама, здивована тим, як я виріс, питає мене перед сном: «А з ким ти там подружився? Хто з тобою гуляв, як ви гралися?» І я вже засинаючи, крізь сон кажу: «Свахо!» «Хто перед тим?» «Свахо!» Упевнено відповідає я: «Ми вишнівку пили». Мама дивується ще більше, йде до тата і каже йому тривожно: «Може жар, втомився з дороги, всі ці пересадки, автобуси». Я вже сплю і уві сні обіймаю подушку, як чорного собачку. Мені сниться машинка для кукурудзи, мотоцикл з коляскою, і я крізь сон кажу: «Свахо!»